Доброго дня знову, шановні присутні. Ми знову вас раді вітати в нашому славетному місті Ірпінь, всіх учасників сьогоднішнього спортивного свята, першої обласної спартакіади серед учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, пам'яті героїв Чорнобиля. І ми знову хочемо нагадати, що протягом дня на майданчиках нашого міста виборювали перемоги команди з різних куточків Київщини. Запекла боротьба закінчилася, і попереду лише приємні хвилини оголошення підсумків, вручення нагород. Але зараз я хочу нагадати, які команди приймали участь. Райони Київської області: Баришівський, Білоцерківський, Богуславський, Бородянський, Броварський, Володарський, Іванківський, Кагарлицький, Києво-Святошинський, Макарівський, Миронівський, Обухівський, Сквирський, Ставищенський, Тетіївський, Яготинський, міста Березань, Бориспіль, Бровари, Буча, Обухів, Берестохмельницький, Славутич, Ірпінь. Нам всі хлопці. І такі, перед тим, як ми вже перейдемо до церемонії нагородження, зараз невеличкий такий концертний номерок, просто для підняття вашого творчого духу. Я запрошую на сцену нашу співачку, співачка Зінченко Дарина. Будь ласка, Дариночка, до нас сюди на сцену. Пісня «Рідний край», про наш рідний край, про наше місто, про Київщину.
борці, борці за відбатка від мами, борці за відбатка від мами. Дитячої музичної школи. Співай, Дариночка, співай нам на добро. А ми переходимо до нагородження. І хочемо вам ще раз нагадати, що спортивні змагання проводилися з чотирьох видів спорту. Це шашки, шахи, дартс і настільний теніс. І зараз проходить нагородження із номінації «Шашки жінки, шашки чоловіки». Микола Жирний, будь ласка, на сцену. До нагородження. У змаганнях шашок серед жінок бронзовою призеркою стала Давиденко Валентина, Іванківський район. Піднімайтеся до нас на сцену. Юрченко Наталя, місто Бровари. Чемпіонка змагань Корхун Віра, Ставищенський район. Подумаємо. Гучно. Проводиться нагородження у номінації «Шашки і чоловіки». До Дякуємо, дякуємо, жіночки. Проводимо. Микола Жирний залишається з нами на сцені. Будь ласка, у змагання шашок серед чоловіків бронзову нагороду виборов Лохвиненко Віктор, Макарівський район. Курунов Анатолій, місто Славутич. І він запросить на сцену чемпіон змагання шашок номінації шашки чоловіків Нагула Володимир, місто Ірпінь. Спортивний клуб карате «Санчин», керівник Ірина Петренко, місто Ірпінь.